плащі від дощу, спальники для військових, плитоноски та бронежилети для собак виготовляють запорізькі волонтерки. Керівниця швацького цеху Олена Грекова каже, військовий одяг та амуніцію почала розробляти торік. Шиємо ми амуніцію, спальники, які саме тут розробили, і думаємо, що вони саме теплі і саме кращі. Плащі, які від дождя, і ткань особлива, яку не бачать тепловізори. Це пончо зшите з нейлонової тканини з інфрачервоним оздобленням, завдяки якому плащ не відображається в тепловізорі. І військові можуть бути менш помітні для ворожих дронів та окупантів. Я ее только шукала и ждала, когда она появится в доступе, чтобы ее закупить и пошить эти плащи пончо. Отзывы разные. Ребята тестили, кто-то говорит, працюет добрый, кто-то говорит, что все равно видно. Мы пытаемся усовершенствовать это. То есть, ну, еще не все досконалые, но ну, намагаемся. Швецький цех створили на початку повномасштабного вторгнення. Тоді до нього долучилася і волонтерка Ірина Ярова. Жінка розповідає, в осінньо-зимовий період найбільший попит на плащі, дощовики та спальники. Пончо шиють так, аби військові мали змогу не тільки одягнути на себе, але й зробити над окопом навіс. Це для хлопців, наприклад, він вдягається. Тут каски. Він під каску зроблений, тобто об'єм він великий. Якщо воно там треба менше зробити, можна його так. Все дуже швидко відкривається. І ще плюс цього пончо робимо, це можна. Отак тримайте. Бачите, тут петелечки. Можна присісти, наприклад, в окопчик. Спальники ж для українських захисників шиють зі спеціальної тканини, яка повинна зігрівати до 35 градусів морозу, каже Ірина Ярова. У нас цей спальник теж зроблений не як кокон, а зроблений, зараз покажу, як ковдра. Можна лягти, просто закутатись, ну, якщо треба. Можна тут, якщо треба, ножки. Може бути вже і в обуві. Это внутри, а это балония. Она тоже скользкая, гигроскопичная. Человеку комфортно повернуться, потому что військовые спят в одежде. И главное, чтобы они быстро из этого выскакивали, комфортно ложились. Проблем с тканиною та фурнитурою волонтерів немає, каже Олена Грекова. Бракує лише робочих рук. И сами донатим, и родственники донатят. И это... Настолько не хватает рабочих рук. Якщо хто хоче допомагати разом до перемоги, запрошуємо до нас. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.